такой сегодня прекрасный осенний денек. Мы идем на фотосессию с Машиным классом. Это Стрийский парк. Просто красивый большой парк. Тут так и поло, лавочки. Такие уровни, холмы прям. Маша идет и говорит, блин, как если тут упасть, скатиться. Не бейся. Как так скользило? Я чуть не упала. Скользи. Вот, это наш класс. Смотри, там большой шпиц. Дерева вімкнули світло жовте. Я гімнастика займаюся. Зручно. Йога якась. Це не пікник. Вони хочуть поставити на шпагат. О, а тут білочки. Дивись. Де білка? Тут такі дерева. Не жарко вообще-то. Ось ми вже на центральній алеї. Мені жарко. Така оранжевая. Погнали. Все, попрощались и полетели. Клип красивый такой.
це наша вчителька. Мало гідно зараз. Це машина класна, класна. Вілка! Дивіться, де вілка сидить. Вілочка. Збираємось, будемо кудись на іншу локацію. Побачив, побачив теж білого шпиця. Паша, там одному дереву 59 років. Я вже кудись. Здоровка. Речі, отака у нас посилися. Вже час. Це вже останні фотки і все. Розход. Оранжерея свадебної фотосесії. Сьогодні субота. Зараз уже дітей дофоткати домой. Уже 2,5 часа тут. Чому перший? Бо ти в окулярах. Все, круче чуваки стали. Що ти, серйозно? Ніяких не смішок.